Добрий вечір. Це тема дня. А тема нашого ефіру – служба пробації на Миколаївщині. Чим Центр пробації відрізняється від інших структур Міністерства юстиції, що існували та існують? Які результати діяльності служби пробації на Миколаївщині? Про це ми поговоримо з нашими сьогоднішніми гостями. В студії – начальник Заводського районного відділу філії Державної установи Центр пробації Миколаївської області Ірина Нофенко та заступниця начальника Миколаївського районного відділу філії Державної установи Центр пробації Миколаївської області Наталя Усачова. Друзі, я вас вітаю в нашій вечірній студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. З лютого 2018 року в Україні функціонує державна установа «Центр пробації». 24 філії та 560 підрозділів служби пробації, в складі яких створено 13 секторів ювенальної пробації, діяльність яких забезпечують 2963 працівники – юристи, фахівці соціальної роботи, психологи. Мій колега Федір Бондар поспілкувався з фахівцями обласної філії «Центр пробації». Давайте подивимось його матеріал. Ви не заперечуєте? Будь ласка, матеріал Федіра Бондаря. Як розповів заступник начальника обласної філії Центру пробації Олексій Теплов, існують три види пробації – досудова, наглядова та пенітенціарна. Пробація – це система наглядових та соціально-виховних заходів, які застосовуються за рішенням суду та відповідно до закону до засуджених. Також це виконання певних видів кримінальних покарань та забезпечення суду інформацією, що характеризує особистість обвинуваченого. Головним завданням пробації є забезпечення безпеки суспільства. Це досягається шляхом виправлення засуджених та попередження вчинення ними нових кримінальних правопорушень. До створення цієї служби жодна зі структур у пенітенціарній системі не виконувала функції досудової пробації, тобто забезпечення суду інформацією про особистість обвинуваченого з метою прийняття об'єктивного рішення про ступінь винуватості. Також не проводилося або проводилося у значно менших обсягах соціально-виховна робота, не складались індивідуальні плани роботи з засудженими. Не займались ми також пенітенціарною пробацією, це один з видів пробації, який передбачає підготовку засуджених, які відбувають покарання у виді позбавлення або обмеження волі до звільнення, надання, тобто їм допомоги у соціально-побутовому влаштуванні після звільнення, надання допомоги житлом, з роботою, медичної допомоги. Центр пробації співпрацює з іншими державними органами та соціальними службами, правозахисними громадськими організаціями. У постійному контакті зі службою зайнятості. Надаємо інформацію, як зареєструватися в центрі зайнятості, як отримати нову професію для того, щоб вони могли соціально влаштуватися. Окремою структурою центру пробації є сектор ювенальної пробації. Новий підхід, зовсім новий підхід, тому що гуманний підхід. Людина, як людина розглядається, і її потреби, її страхи, її переживання, вона приходить до нас, як до людей, розумієте, да? І є інструменти певні, не просто це відмітився і пішов, а певні інструменти розроблені, національні, українські інструменти, інструмент форми оцінки, коли оцінюються всі заповнюються потреби його. І бажання, і мрії, і складається план. Саме з людиною, з нею, з одною людиною складається план. В структурах філії Державної установи «Центр пробації» в Миколаївській області 114 фахівців. На обліку – понад 2000 засуджених. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Сьогодні ми обговорюємо службу пробації на Миколаївщині. Ірина Борисівна, Наталія Олександрівна, будь ласка, поясніть нашим глядачам цей термін «пробація» і що взагалі це таке. Зараз ми побачили відеосюжет, а відтепер ми більш детальніше обговоримо пробацію на Миколаївщині. Пробація – це досить нове слово, красиве, але не всім зрозуміле. А пробація з англійської перекладається як «випробування».
Це той самий другий шанс, який надає суспільство та держава особам, які оступились, які вчинили злочин та перебувають у конфлікті з законом. Основною метою пробації є забезпечення безпеки суспільства шляхом зниження кількості правопорушень. Завдяки проведеним дослідженням у Західній Європі та в Україні було встановлено, що ізоляція злочинця від суспільства не сприяє його перевихованню та не сприяє зменшенню кількості повторних злочинів, які він може вчинити. Саме тому було запроваджено службу пробації. Вона має досить новий клієнт-орієнтовний підхід. Що це означає? Це означає те, що під час першої зустрічі з клієнтом працівники служби пробації розглядають дуже детально і аналізують скоєне ним кримінальне правопорушення. Клієнт – це особа, клієнт, яка пробації, здійснила так, правопорушення, так? Це особа, яка вчинила вже правопорушення і перебуває у нас на обліку. Так. Ми з'ясовуємо причини, з яких було скоєне саме це кримінальне правопорушення. А якщо ми будемо розглядати крадіжку, то причини у неї може бути декілька. По-перше, це нестача матеріальних коштів, наслідок того, що особа не має офіційної роботи. Також штовхнути особу на скоєння крадіжки може наявність хімічної залежності, тобто це наркоманія. Або це невміння утримувати імпульс. Тобто особа хоче отримати результат тут і зараз. Вона не вміє планувати своє життя, вона не вміє конструктивно мислити. Вона не отримала цих навиків, і саме ці навики інспектори служби пробації будуть її прививати протягом того іспитового строку, який надано їй судом на виправлення. Також під час першого візиту до служби пробації ми з'ясовуємо цю правду – правду про скоєний злочин. Що таке правда? Та є факти, які викладені у вироку суду, а є правда. У потерпілого ця правда буде своєю, у злочинця ця правда буде своєю. У кожного своя правда. Кожен бачить це те, що сталося, по-своєму. І якщо потерпілого всі чують, тобто він може цим поділитися з іншими, то думка злочинця, наше суспільство в більшості випадків не цікавиться. І саме ця особа стикається з тим, що їй навіть нікому розповісти про себе, про те, як склалося, що сталося таке правопорушення у її житті, така складна ситуація. Ось, і з кожній особі дуже важливо бути почутою. Ми надаємо їм цю можливість бути почутою, бути прийнятою, а не засудженою. Він вже засуджений судом і без нас. Також дуже новою інновацією, яка була введена законодавством, це складання досудової доповіді. Цього не існувало на момент, коли ми були пенітенціарною службою. І саме служба пробації передбачає один із видів – це досудова пробація. Досудова пробація – це забезпечення суду інформацією, яка характеризує правопорушника. Навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб суд зміг прийняти рішення щодо покарання цієї особи. Чи доцільно залишати його на свободі, чи має він наміри щось змінити у своєму житті, або цю особу тільки можна ізолювати від суспільства і хоч на деякий час це суспільство захистити від такої особи. Найголовніше завдання робітників служби пробації – це саме мотивування клієнтів до позитивних змін у його житті. Для цього потрібно, щоб клієнт визнав, що в нього існує проблема. Доки він не скаже: «Так, я маю хімічну залежність, я наркоман, і саме наркотики скеровують моє життя, а не я керую своїм життям». Доки він не визнає цю проблему, ми не зможемо з ним рушити далі, ми не зможемо досягти якихось позитивних змін. Якщо клієнт не бачить проблеми, ми не зможемо його примусити щось змінити в його житті, якщо його все влаштовує. І саме на це направлена наша робота. Ми не робимо за нього нічого, не ми відновлюємо документи, не ми працевлаштовуємо клієнта. Ми лише показуємо шляхи вирішення тієї проблеми, яка склалася в його житті. Дуже важливою інновацією – це нові пробаційні програми, які направлені на виробітку саме тих навичок, які були втрачені або не вироблені клієнтом в зв'язку з його дитинством, в зв'язку з тим, як складалося його життя. На сьогодні існують і запроваджені законом три пробаційні програми. Це зміна прокримінального мислення, попередження вживання психоактивних речовин –
та подолання агресивної поведінки. Наталія Олександрівна, я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, а потім продовжимо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Анна. У мене є до вас запитання. Хотіла б спробувати себе в ролі працівника служби пробації. В мене є досвід волонтерської діяльності, а чи співпрацюєте ви з волонтерами? І що саме входить в обов'язки волонтерів пробації? І як стати одним з ваших волонтерів? Дякую. Дякуємо за запитання. Так, служба пробації Миколаївщини завжди рада новим членам нашої пробаційної родини, тому ми запрошуємо всіх небайдужих осіб залучатися до виконання цілої пробації. Волонтери наші здійснюють свою діяльність на підставі закону України про волонтерство та на підставі програми і положення про організацію діяльності волонтерів пробації. Основне завдання волонтерів – це сприяння працівникам служби пробації у нагляді та надання консультативної, психологічної і соціальної підтримки клієнтам пробації. Всі, хто має бажання долучитися до нас, можуть звертатися за адресою міста Миколаїв, вулиця Спаська, 39А, та за телефоном 095-88-40-489. Ганна Миколаївна. Зараз вже є волонтери в нас перші, ми співпрацюємо. Наш волонтер Миколаївського району, він також є волонтером Червоного Хреста, це молодий студент, він навчається у нашій університеті імені Петра Могили. Він вже провів тренінгове заняття для працівників служби щодо надання до лікарняної медичної першої допомоги. Це також дуже важливо, ми працюємо з людьми, в нас на роботі можливі якісь випадки, які ми не можемо передбачити. І саме це надання, це рятує життя, надання таких послуг. Ось так, що всі небайдужі, ми запрошуємо вас до нас. Так. Спасибі, ми продовжуємо. Зупинились на програмах пробації. На програмах пробації. Саме ці програми надають нашим клієнтам можливість виробити навички, наприклад, утримання від агресивної поведінки. Вид пробаційної програми визначає працівник служби пробації після знайомства з особою, ознайомлення з матеріалами справи, збору інформації, складання оцінки ризиків. Оцінка ризиків визначає, наскільки особа схильна до скоєння нового правопорушення. Також вона визначає криміногенні фактори, які впливають негативно на її поведінку і на подолання цих негативних факторів і направлені пробаційні програми. У нас же є також досвід, у нас особа пройшла пробаційну програму, це була зміна про кримінального мислення. З повнолітніми особами це робити дещо складніше, ніж з підлітками. Вони трошечки відсторонюються від цього, не дуже їм це подобається, але коли вони вже пройшли перше-друге заняття, то в них кардинально змінюється це мислення. Вони бачать, що вони можуть висловлювати свою точку зору, вони бачать, що до них зовсім по-іншому ставляться. Вони навіть не починають виконувати це домашнє завдання, вони нам все приносять, і їм це становиться цікавим. Ось. Так що це дуже інтересний досвід, у нас є такий по пробаційним програмам. І третій вид нашої пробації – це пенітенціарна пробація. Вона також ще перебуває у стані змін. На сьогодні ми тільки готуємо осіб, які відбувають покарання у вигляді позбавлення та обмеження волі, до звільнення. Особа така, вона дезорієнтована, вона повертається у суспільство. Дуже часто таку особу ніхто не чекає. В неї вже немає дому, в неї немає адреси та немає родичів, які можуть її прийняти. Втрачений цей зв'язок з сім'єю. Саме для цього за 3 місяці до звільнення колонія, виправний заклад, надсилає до служби пробації за місцем проживання, адресу, яку вказала ця особа, для перевірки, чи чекають таку особу, чи має вона права на проживання за цією адресою, яку вона вказала. Якщо ми встановлюємо, що будинок перебуває в аварійному стані, таке, а встановлюєте саме ви? Так, працівники служби пробації, вони виходять за адресою, надсилають запити, якщо це потрібно встановити саме право проживання такої особи.
От, якщо будинок знаходиться в аварійному стані, якщо такої адреси вже не існує або квартира вже була перепродана, то ми робимо запити до Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації, і ми вирішуємо це питання, куди особа може звільнитися. У нас працює на місті Миколаєві Центр інтеграції бездомних громадян, який також на перші 6 місяців готовий прийняти таких осіб, надати їм харчування, надати їм місце проживання і навіть зареєструвати їх за адресою центру. Вони мають право на реєстрацію за адресою центру. А скажіть, будь ласка, до кого застосовується пробація? До кого застосовується? Ну, тобто, це всі ті особи, яких ми вже перерахували. По-перше, це обвинувачений на момент скоєння ним кримінального правопорушення, на момент розгляду у суді його справи. Це складання досудової доповіді. Також ми з цією особою зустрічаємося і визначаємо ризики скоєння ним повторного злочину. На підставі досудової доповіді суд приймає рішення про міру покарання особи. Ми не вирішуємо, ми відрізняємося від адвокатської діяльності, ми не вирішуємо, чи винувата особа, чи не винувата. Ми лише розраховуємо ризик вчинення нею нового правопорушення кримінального. Також клієнтами пробації є особи, які вже були засуджені до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Це громадські роботи, виправні роботи і заборона займати певні посади або займатися певним видом діяльності. Також це особи, яких було звільнено від відбування основного покарання у вигляді позбавлення або обмеження волі з іспитовим строком. І ось цей іспитовий термін, ця особа перебуває з нами, вона підпадає під пробацію, проходить пробаційну програму, якщо це було призначено судом, працевлаштовується, якщо такий обов'язок надав їй суд, або просто з нею складається індивідуальний план роботи. Ми проводимо лекції, проводимо соціальні заходи, залучаємо інші організації та установи. З такою особою проводиться пробація. І третій вид – це пенітенціарна пробація, це особи, які ще перебувають у місцях позбавлення волі і готуються до звільнення. Є такий термін «соціально-корисні роботи». Будь ласка, розшифруйте. Соціально-корисні роботи – це адміністративне стягнення. В 2018 році були зміни внесені до Кодексу України про адміністративні правопорушення, була введена стаття спеціальна, яка називається стаття 31, зі значком 1, це називається суспільно-корисні роботи, і стаття 183 зі значком 1, це несплата аліментів. Саме суспільно-корисні роботи призначаються особам, які допустили неплатежі протягом 6 місяців. І Державна виконавча служба, яка проводить ці стягнення, складає протокол і направляє його до суду. Суд визначає суспільно-корисні роботи. Ці роботи особа відбуває на підприємствах, які визначаються органами місцевого самоврядування. І так, 23-го. Листопада 2018 року рішення Миколаївської міської ради було призначено такі підприємства і види робіт. Спочатку їх було тільки 4, це підприємства комунальної власності. З січня цього року список їх розширився до 12. І види робіт – це такі, які не потребують особої кваліфікації. Це прибирання доріг, тому що це підприємства, комунальне підприємство, дорога, це ритуальні услуги, миколаївське підприємство, це прибирання кладовища. І от такі підприємства. На сьогодні їх вже більше. Їх 12. Сюди війшли і медичні заклади. Сюди війшло зоопарк миколаївський, сюди війшло ПАТ завод «Екватор». Тобто на цих підприємствах люди вже працюють. На сьогоднішній день вже ми, якщо за прошлий рік ми отримали всього 27 по області таких постанов, то на сьогоднішній день у нас вже на сьогодні вже 56. І що цікаво, що не тільки чоловіки не сплачують аліменти, а у нас цих 50, так, 6 жінок. У відношенні 6 жінок у нас є ухвали, постанови суду. Одна була у мене на обліку, вона вже відробила.
Ні. Ці кошти, які заробляють ці люди, їм на руки не виплачуються, а в повному обсязі переправляються в Державну виконавчу службу на рахунок Державної виконавчої служби для того, щоб погашати заборгованість за аліменти. А скажіть, будь ласка, з якими проблемами ви стикаєтесь під час виконання соціально-корисних робіт? Тому що це новий вид стягнення, він тільки пробується. І завжди. Основною проблемою є та проблема, що ми не можемо знайти порушника. Тому що під час складання... Він зникає? Ні, тому що під час складання протоколу цього Державна виконавча служба не ознакомлює його, пише адресу, за якою вже боржник не мешкає тривалий час або навіть і не мешкав. В суді ця ухвала, ця, на основі цього протоколу суд виносить свою постанову, і коли ми виходимо, ми не можемо знайти цю людину. А механізмів по розшуку цих осіб в службі немає, вони не прописані. Їх може шукати тільки Державна виконавча служба. Так, добре, а як ви вирішуєте цю проблему? Поки що в тісній співпраці з Державною виконавчою службою, ми з нею звертаємося, вони ще раз питаються. Так, в моєму відділі на сьогодні так іде. У нас поки що одна особа така, що не знайдена нами, яка зникла. З місця. Це одна з головних проблем. Які ще є питання? Проблеми ще є такі, що підприємства не завжди мають вакантні посади для того, щоб працевлаштувати таку особу. І не завжди мають незаложені ці кошти ще для того, щоб вовремя сплатити ці кошти і перевести. Не завжди таке має. Ну, вже виходять з цього положення. На сьогоднішній день заборгованості нема. Вони всі людини, які його відробили, всі кошти переправлені в Державну виконавчу службу. Це в місті. А на селі яка справа? На селі в нас немає проблем з підприємствами. У нас в Миколаївському районі всі сільські ради підтвердили, прийняли рішення та заклали в бюджет кошти, які передбачені на оплату суспільно-корисних робіт. На селі ми стикалися лише з однією проблемою – це неякісна підготовка Державної виконавчої служби документів щодо порушника, щодо особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Ну, можливо, це не завжди питання тільки до Державної виконавчої служби. Зараз існує спрощений механізм винесення рішення щодо аліментів. Особа, боржник, вона не викликається до суду і виноситься судовий приказ. На підставі цього судового приказу починають стягуватися аліменти. Адреса, яка вказується у рішенні суду, це адреса, як остання адреса, яка відома позивачу. Тобто, також у нас була ситуація, коли за адресою вказано постанові суду, особа не тільки не мешкає, і ніколи не мешкала. Тому ми зверталися до суду на підставі статті 304 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ця постанова була визнана такою, що не підлягає виконанню. Щоб втілити в життя цілі і завдання пробації, ви, напевне, взаємодієте з якимись установами та організаціями. Якщо так, будь ласка, назвіть, які. Так, неможливо досягти цілі пробації без допомоги суспільства. Тому ми дуже вдячні вам сьогодні, що ви нас запросили до цієї студії, що ми змогли розповісти нашій спільноті про те, що існує така служба, про її переваги, про її функції та завдання. Також для виконання цілі пробації ми тісно співпрацюємо з державними організаціями. Це Миколаївські центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, це служби у справах дітей при Миколаївській облдержадміністрації і це Миколаївські центри зайнятості. Недержавні громадські організації, які підтримують також службу пробації, це, по-перше, наша пенітенціарна ініціатива, громадська організація, вона дуже багато що для нас робить, вона провела навіть навчання для осіб, які хочуть бути волонтерами. І вже декілька осіб після цього навчання записались до нас до волонтерів. Також це благодійна організація «Ініціатива заради життя». Вони проводять медичне тестування осіб, які звертаються до нас. І особи такі, вони дуже тяжко йдуть до лікарів, а тут вони на місці мають змогу пройти аналізи та встановити, чи є гепатит, ВІЧ-СПІД та туберкульоз. Також це організація «Червоного Христа» і комунальна організація «Правопорядок».
Тобто організації, з якими ви відпрацьовуєте, вони є і вони йдуть на зустріч. Так, і, будь ласка, Ірина Борисівна, Наталія Олександрівна, нагадайте ще раз, якщо волонтери почують і в них виникне бажання прийти до вас, куди їм звертатись? Так, звертаємось. Тому що... у місті Миколаєві на вулицю Спаську, 39А, та за телефоном 095-88-40-489. Ганна Миколаївна. Я вам вдячна сьогодні за те, що ви прийшли до нас в студію. Час нашого ефіру добігає кінця. Це була тема дня. Сьогодні ми обговорювали питання служби пробації на Миколаївщині. На все добре.